робота-кота. Отже, по-перше, ми не будемо використовувати оригінал, ми з нього оберемо цю фігуру, скористаючись інструментом, який має назву швидке виділення, виділити і додати маску, оберіть команду вибір об'єкта чи суб'єкта. Після цього, як буде зроблено виділення, ми побачимо, що деякі частини не виділились, тобто ось ця лапка, а деякі є зайвими. Тобто ось цей елемент зайвий, ось цей елемент зайвий. Все, виділення готове. У параметрах виводу беріть, будь ласка, отримати результат у новий шар і натисніть «Окей». Далі оригінал у нас вимкнено. Створимо копію, називаємо її фон. Та в якості фона скористаємось градієнтом, що буде містити два кольори: білий та чорний. Можливо, декілька варіантів нанесення градієнта. Мені більш подобається, коли темні края та світла частина у центрі. Після цього створимо ще один додатковий шар, назвемо його лінії, наприклад, за якими ми будемо використати розподіл. По-перше, ми будемо використовувати інструменти векторні, такі як перо, для створення кривої Бізьє, за якою ми будемо отримувати заливки на цій лінії. Якщо скористатись контекстним меню, ви маєте змогу виконати обводку контуру з допомогою такого елемента, як браш, тобто пензель. Отже, нам потрібно, по-перше, налаштувати пензель. Беріть пензель, виберіть його діаметр приблизно, жорсткість 100%. Подивитись, які налаштування у додатковій палітрі є. Динаміка форми, потрібно вимкнути її. А отже, якщо ви скористаєтесь цим елементом та зробите об'єднання, ви побачите, що буде створено по формі кривої ось така обводка. Нас вона не влаштовує. Нам буде потрібно інший варіант маску. Вимкніть динаміку форму та оберіть використання у блокі контролю натиску пера чи нахилу пера. Наприклад, натиску пера. Якщо ми зробимо обведення, у цьому діалоговому меню встановіть пропорець імітувати натиск. При натисканні ви побачите, що форма маска пензля змінилася. На кінцях ви бачите зменшення товщини цього елементу. Отже, оберемо пензель та будемо робити за допомогою цього пензля обводку у потрібних місцях. Далі натискаємо Enter для вимикання пензлю та робимо далі обводки. Обирайте на власний розсуд, будь ласка, яким чином ви будете розрізати
Це елемент. Далі для зручності виконання цієї роботи ми збільшимо швидкість. А далі нам потрібно обрати ластик, достатньо жорсткий та великий, та знищити зайві елементи. Також, можливо, ось ці елементи теж підібрати. Ось, наприклад, таким чином. Подвійним клацанням відкриємо цьому стиль слою та активуємо фаску та рельєф, щоб додати тривимірність цим елементам. А також скористаємось наступним. Ще раз дублюємо кота. Та на верхній частині скористаємось фільтром розмиття за Гауссом. Наприклад, ось таким чином. Додамо маску слою. Залємо в режимі маску слою чорним кольором. Та у потрібних місцях оберіть кість. Та за потреби, можливо, згладити деякі неровності, щоб надати коту вигляду більш істоти. Яка не є природною. Таким чином можливо згладити ці елементи. За потреби перемикайтесь до чорного кольору або до білого кольору. Згладимо. А кість можливо зробити пушистою. Та ось ці елементи
за потреби, можливо, теж згладити. Ось таким чином. Після цього ви маєте змогу додати ще слой. На цьому слої ми створимо вже жорсткий відбиток. Жорсткий відбиток ось такого елементу круглого. Додамо до цього елементу паску та рельєф. У цей елемент за потребою можливо додати трохи тіні внутрішні або зовнішні. Оберемо у Google Chrome зображення якогось часового механізму. Наприклад, ось такого. Скопіюємо. Додамо цей елемент. Та за потреби встановимо внутрішню частину. Ви маєте змогу ще обрати пензель, зробити його меншим. Та на ще одному додатковому шарі, будь ласка, зробити чорним цей елемент. Теж скористаємось фаскою та рельєфом та додамо маску шара. Беріть менший розмір кісті, чорний колір, зробіть кість, жорсткість у 0, пушистою, та декілька разів, щоб надати об'єму на ваш розсуд, клацніть, зробивши ось такий ефект. Назвемо ефект. Основа ефекту. Далі маємо змогу ще зробити один елемент. Оберемо для пензля, наприклад, ось таку форму. Додамо відповідний кут нахилу. Пробачте, жорсткість 100%. Додамо цей елемент, ну і у цей елемент можливо встановити інший механізм, наприклад, щось
Підібрати за запросом зеленого хай-тек механізму, ну, наприклад, ось такий елемент оберемо, додамо зображення. Зменшимо, встановимо в якості маски обтравки та будемо зменшувати до потрібного нам вигляду. Наприклад, ось такий варіант. Ще можливо обрати за допомогою швидкого виділення очі. Та командою відповідно Ctrl-U, Hue Saturation, змінити їх колір. На оригіналі зображення потрібно змінювати цей колір, ну, наприклад, ось такий котейка. Далі додамо ще один шар додатковий. Для створення кріплень одразу додамо фаску та рельєф, оберемо пензель, зробимо його округлим, жорсткість 100, розмір на глаз. Та зробимо відповідно у потрібних місцях кріплення. Наприклад, щось ось таке. У тих містах, які вам подобаються. Далі бачимо, що тут зайві елементи є. Ми їх теж видалимо. Ось тут зайві елементи є. Додамо необхідних кріплень та збережемо це зображення за потреби. В рамках цієї лабораторної ми з вами користувалися масками шара, користувалися векторними елементами та пензлями. Дякую за увагу, нехай вам щастить, на все добре.